Так, ну і ще, які тут слід сказати, провести міркування. Так, я думаю, де можна витерти. Центральну дошку тут можна витирати? Значить, кут між двома прямими. Ще обговоримо в цьому пункті і підемо далі. Значить, кут між двома прямими. Якщо у нас є дві прямі, ну, зазвичай давайте припустимо, що вони нас перетинаються. То вони дві прямі, коли перетинаються, утворюють два кути. Ось кут фі і ось кут, який? Правильно, фі мінус фі. Зазвичай ми завжди користуємося радіальною мірою кута. Градуси де? За вікном і в магазині. Так от дивіться, якщо це у вас пряма L1 та пряма L2, L1 і пряма L2, то який з цих двох кутів ми вважаємо за кут між прямими? Ну, очевидь, менше, да? Той, який від 0 до пі на, так? Який від 0 до пі на. Але у вас може бути і кут пі мінус фі. Так от дивіться, чим визначається кожна з прямих? Кожна з прямих визначається, ми зрозуміли, точкою, через яку ця пряма проходить, і, наприклад, напрямними векторами, да? Вектор S1, а ось, наприклад, вектор S2. Правильно? Два напрямних вектора. Тоді, вочевидь, кут між прямими L1 і L2 при цьому положенні визначається яким співвідношенням? Що косинус кута між L1 і L2 це дорівнює чому? Косинусу кута між векторами S1 і S2, да? Значить, скалярний добуток S1 на S2 і поділити на модуль на добуток модулів S1 і S2. Правильно? Угу. Ось так можна визначити. Але ситуація може бути не такою. Вектор S2 може перетворитися на такий вектор S2. Я обозначу S2 штрих. Да? Тобто, якщо пряма L2 визначається не вектором S2, а вектором S2 штрих, то тоді ви отримаєте який кут? Ви тоді оцей косинус у вас буде визначати кут пі мінус фі. Правильно? А нам треба який кут? Фі. Як виправити ситуацію? Чим косинус цього кута відрізняється від косинуса цього кута? Лише знаком. Правильно? Щоб усунути це, треба що зробити? Модуль. Взяти модуль. Це якщо прямі L1 і L2 визначаються напрямними векторами. Якщо вони визначаються нормальними векторами, да? Ось, наприклад, вектор, це у нас буде який вектор? N2. А ось у вас буде вектор N1. Правильно? То тоді кут між прямими L1 і L2 в цій ситуації, тут так само косинус буде дорівнювати чому? Скалярному куту між векторами нормалі N1 і N2. Да? Скалярний добуток N1 на N2 на добуток модулів векторів N1 і N2. Але знову ж таки, вектор N2, наприклад, у вас може бути не так розміщений, а, наприклад, ось таким чином, да? N2 штрих. Тоді, знову ж таки, тут треба взяти по модулі. Да? Тобто косинус кута між двома прямими визначається або за цією формулою, або за цією формулою. Ну і ще третій випадок, який у вас може бути, це коли прямі
L1 та L2 задаються через кутові коефіцієнти. Тоді кутовий коефіцієнт насправді що у вас означає? Тангенс кута нахилу. Да? Тоді ви можете визначити, що якщо у вас є два тангенси кута нахилу прямих, то ви можете визначити тангенс кута між ними. Правильно? Значить, ще одна формула. Тангенс кута між прямими L1 і L2. Це буде що таке? За формулою тангенс різниці, це буде що таке? K1 мінус K2 поділити на одиниця плюс K1 помножити на K2. Ну і знову ж таки, щоб уникнути цих двох випадків, ми маємо взяти модуль. Так? Ну і врешті-решт, ще два останніх співвідношення для прямих заданих кутовими коефіцієнтами. Наші пряма L1 паралельна до прямої L2, тоді лише тоді, коли K1 дорівнює K2. Так? Крапка з комою і пряма L1 ортогональна до прямої L2, тоді лише тоді, коли добуток K1 на K2 дорівнює мінус 1. Залишається в якості легкої вправи показати, що це воно буде дійсно так.